листопада, понеділок, в ефірі інформаційна служба «Заман». Я Оріні Сітумєрова. Вітаю вас. Не пікет, а мітинг. Окупанти відкрили адміністративну справу проти матері політв'язня Арсена Абхаїрова Зеліхи Абхаїрової. Причиною тому стало відео, опубліковане Кримською солідарністю. Окрім цього, подібну справу відкрили проти Зурії Емірусійнової, матері політв'язня Рустема Емірусійнова. Окупанти розцінюють одиночні пікети як мітинг. Нагадаємо, у жовтні в окупованому Криму Зеліха Абхаїрова, Зурія Емірусійнова та Еміні Абдолганієва вийшли на одиночні пікети. Матері бранців з Красногвардійської групи вийшли нагадати людям про абсурдні закиди окупаційної влади. Тоді це не сподобалося окупаційним поліцейським. Вони стали погрожувати протестувальницям судом і адміністративними справами. А в Зорі Емірусійнової навіть стався гіпертонічний криз. 3 листопада Південний окружний військовий суд у Ростові-на-Дону оголосив вирок фігурантам справи про так званий тероризм. Ескандера Абдолганієва засудили до 12 років, Арсена Абхаїрова – до 13, а Рустема Емірусійнова – до 17 років колонії суворого режиму. Медаль за заслуги в дипломатії. Лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв отримав нагороду міністра закордонних справ Чехії Томаша Петрішечка. Глава МЗС Чехії нагородив низку видатних особистостей з різних країн. Зокрема, лідер кримсько-татарського народу отримав нагороду за вагомий внесок впродовж життя у захист прав людини. Через пандемію COVID-19 медалі будуть передані нагородженим в закордонних дипломатичних установах. Незаконно відвідувала Крим. Прикордонники на 3 роки заборонили в'їзд в Україну ведучою російського телеканалу РБК Світлані Чабан. Її зупинили вчора на Одещині. Жінка прямувала автобусом з Молдови до України і планувала транзитом проїхати в Росію. Український кордон вона перетинала в пункті пропуску Могилів-Подільський. Під час паспортного контролю спрацювала база даних прикордонників. Вони вже мали попередню інформацію про її незаконні поїздки до окупованого Криму. З'ясувалося, що влітку 2018 року вона, порушуючи правила в'їзду-виїзду на тимчасово окуповану територію, відвідувала український півострів. Туди вона їздила з Росії. А где? В Крым ездили? Ну вот молодой человек говорит, что дальше, в общем, я не помню. Точно помню, что на пароме, как он меня спрашивал, я не ездила. 4 ворожі обстріли, знищений російський безпілотник та диверсійна вилазка. Російські окупанти активізувалися вздовж лінії фронту на Сході, кажуть у штабі. Поблизу Попасної ворог гатив з гранатометів різних систем, а в районі Катеринівки ще й з 82-мм мінометів. На підступах до Луганського бійці Об'єднаних сил збили безпілотник «Гранат». Він входить до російського комплексу артилерійського наведення «Наводчик-2», який кілька тижнів тому зафіксували спостерігачі моніторингової місії ОБСЄ. Контррозвідка спільно з СБУ затримали мешканця Донеччини, що мав підірвати електропідстанцію в зоні ООС. Діяв з указівки російських кураторів, мав закласти вибухівку та знищити станцію, щоб дестабілізувати тил, звітують у спецслужбах. Ще одна диверсійна вилазка окупантів провалилася поблизу Луганського. Українські бійці відкрили вогонь і ворогу довелося відступити. Після них залишилися міни російського виробництва, заборонені Женевською конвенцією, спорядження, патрони, бухта кабелю та особисті речі з позивними. Неподалік Луганського підрозділ Об'єднаних сил своєчасно виявив висування диверсійно-розвідувальної групи противника. Злагодженими діями українські захисники зірвали спроби ворожих диверсантів провести мінування позицій наших військ. Після вогневого контакту противник відійшов. На шляху відступу ворожої ДРГ військовослужбовці підрозділу виявили засоби мінування російського виробництва, особисті речі диверсантів та інше військове спорядження. 9946 випадків COVID-19 виявили в Україні минулої доби. Ще 114 людей померли внаслідок хвороби, а 5771 людина одужала. Найбільше хворих вчора зафіксували у Києві – 1460, повідомив міський голова столиці Віталій Кличко. А міністр охорони здоров'я Максим Степанов разом із заступниками почав інспектувати спеціалізовані ковідні лікарні в регіонах. Так перевірятимуть справдивість статистики щодо захворюваності
діяльності, яку подають міністерству. Порушення виявили в обласній лікарні Житомира, каже міністр Степанов. Там частину ліжок з підведеним киснем передали під лікування хворим з іншими діагнозами. Вільні місця є, але загальна статистика спотворена, бідкається міністр Степанов. Тому інспекції обласних лікарень керівництвом МОЗу продовжать. Окрім цього, джерела з Верховної Ради повідомляють, що у Кабміні вже визначилися із датами нового локдауну. Мовляв, його планують ввести з 23 грудня по 15 січня. Водночас, щодо формату майбутнього локдауну, урядовці нібито поки не визначилися. Не виключаю, що будемо в свою чергу звертатися по деяких керівниках закладів до власників щодо звільнення цих керівників. Ну, я зі свого боку попередньо можу сказати, що якщо б хоча б всі лікарні підпорядковувались Міністерству охорони здоров'я і в нас би була в повноваженнях звільнити, то деяких керівників я б, мабуть, звільнив вже сьогодні зранку. А в окупованому Криму вчора зафіксували 292 нових випадки COVID-19. Ще 4 людей померли внаслідок хвороби на півострові. Статистику інфікованих поповнив і окупаційний міністр транспорту Криму Євгеній Ісаков. Через брак вільних місць окупаційна влада Севастополя перепрофільовує корпус міської лікарні номер 1. Вони очікують залучити ще 110 так званих ковідних койок. Мільярди на вітер. Горизвісній ділянці об'їзної дороги Сімферополя-Дубки-Левадки стався другий за місяць обвал. Кілька кубометрів ґрунту сповзли разом з бетонними конструкціями, які тримали обочину траси. Довкола гори щебня та уламків, а перехід для пішоходів проходить над прірвою. Окупаційні транспортники похапцем взялися ремонтувати обвал, пригнали кілька тракторів і вантажівок, але у підсумку лише закріпили рештки спеціальною сіткою. 2 тижні тому неподалік обрушилася інша ділянка завдовжки майже 8 метрів, яка з'єднувала розв'язку, а бетонні конструкції та система водовідведення просто розсипалися. Не посоветовались с крымскими экологами, не посоветовались с крымскими учеными, которые могли бы дать исчерпывающие ответы, что основа все-таки это карстовые у нас полости, которые имеются, их тоже надо учитывать. То есть проработка проектов совершенно не была основательно сделана. Немножко, конечно, обидно, что выделяется такое огромное количество средств на дороги. По факту у нас дороги должны быть как в Монте-Карло, а мы имеем вот такие вот курьезные, неприятные ситуации. Горизвісну Сімферопольську об'їзну будували впродовж 2 років. Коштувало це більше 6 мільярдів рублів. А урочисто відкрив трасу у лютому минулого року особисто окупаційний голова Криму Сергій Аксьонов. Старт дает Москва. Ну что, огонь? Давайте. Води немає, але ви тримайтеся. За останніми даними водосховища окупованого Сімферополя заповнені ледь на 15%. А окупаційний очільник Криму Сергій Аксьонов, хоч і сподівається на нові свердловини, визнає, це не вирішить проблему. Тим часом в окупованому Сімферополі повернулися до старого графіку. Воду знову даватимуть по 3 години зранку та ввечері. А в Сімферопольському та Бахчисарайському районах так живуть вже 4-й місяць. Подекуди крани навіть не закривають, бо воду привозять тільки цистернами, та й то не завжди. Докладніше далі в сюжеті. Вот кран открытый. Он уже месяц, и мы его не закрываем. Вже місяць жителі села Скалисте Бахчисарайського району живуть без води. По буднях раз на день вони хто з чим виходять чекати водовоз. За графіком цистерни мають приїздити о 1-й дня, але часто їх доводиться чатувати по кілька годин. Вот на день, завтра опять придем по воду. Если привезут. Если привезут, да. У Бахчисарайському районі люди вже 4-й місяць мають воду по графіку або з цистерни. І тільки зараз окупаційна влада кинулася шукати місце для нових водоносних свердловин. В Євпаторії ж до кінця року вимкнули гарячу воду. Окупаційні урядовці сподіваються заощадити так по 4000 кубометрів щодня. Бойлер стоит для ванны, только для ванны.
В ванне вода горячая и все. А окупований Сімферополь зараз живлять з Іванівського та Віленського водозаборів. До них хочуть додати Бештерекзуйський водовод. Окупанти знайшли плани ще радянських часів, де хотіли розробляти Бештерекзуйське джерело в Сімферопольському районі. Тут планують вирити 5 свердловин і до квітня перекинути воду до Сімферополя. На нові джерела та зменшення втрат в мережах з Москви виділили 50 мільярдів рублів. Втім, навіть це навряд врятує Крим від посухи. Рассчитываем пока мы на худший вариант и гарантированно говорим, что к 1 апреля 110 тысяч кубометров из подземных источников в полном объеме будет поступать в систему водоснабжения города Симферополя. Даже если не будет там ни грамма осадков и так далее. То есть, но с точки зрения прогнозов погоды, к сожалению, у нас ничего пока оптимистичного нет. Слідкувати за розподілом мільярдів приїжджають московські зайди. Останній – заступник російського міністра економіки Сергій Назаров. Проінспектував наявні джерела та ріки і пообіцяв пробити майже 3 десятки нових свердловин. Владислав Стужук, Заман, АТР. Це все на цю миті. Вже за кілька хвилин ефір продовжить моя колега Гульсум Халілова, а о 21-й дивіться «Заман» кримсько-татарською Шевкетом Наматулаєвим. Будьте здорові, до зустрічі.